загальна ситуація в області, вона 100% контрольована. Значних порушень на сьогоднішній день у нас немає. Станом на 13 жовтня зареєстровано 65 повідомлень. Переважна більшість – це виготовлення або розповсюдження друкованих матеріалів передвиборчої агітації, які не містять відомостей про установу, що здійснила друк, їх тираж, інформацію про осіб, відповідальних за випуск. У поліції триває досудове розслідування так званого тролінгу однієї з політичних сил, коли на зовнішній рекламі використовувалися подібні гасла та кольори. А ось юрист та координатор громадської мережі «Опора» зазначають, законом не забороняється використання кольорової палітри у рекламі на будь-яку тему. У нас є декілька версій, ми розуміємо, хто ініціатор, але необхідно довести вину тих або інших осіб. Розслідування кримінального провадження до дати виборів відношення ніякого немає. Якщо ми отримуємо докази до волевиявлення, значить ми оголосимо про це до. Отримуємо після, значить буде після. Чого ми пов'язуємо якісь сітілайти або білборди з виборами, або вважаємо, що це агітація за чи проти? Тому що там є 2-3 якихось кольори з палітри кольорів. Власне, чи є тут порушення, чи немає, це встановлює поліція. Але закон не регулює і не забороняє використовувати ту чи іншу там кольори, шрифти. Імен там немає, прізвищ кандидатів немає, назви партій немає. То чому ми пов'язуємо це з вибором? А от заяви за фактом порушення виборчого законодавства про помилкове освідчення до поліції, каже головний поліцейський області, не надходило. На сьогоднішній день у нас таких заяв і повідомлень немає. Надійде повідомлення, заява, ми будемо реагувати рівно так, як реагували на будь-яку партію або політичну діяча. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.